Три місяці з пухлиною. Саме стільки 63-річна Олена не надавала значення утворенню на шиї. Коли звернулась до лікаря, вже потрібна була операція. Каже, перелякалась не на жарт. Спочатку пройде все як-то на ентузіазмі все жила. А потім вже ж, да нет, коли обратились там к своєму місцевому врачу. Он говорит, нет, говорит, это не шутите с этим делом. Очень, очень страшно было. 36-річний Ігор пішов до лікарні майже зразу, як відчув неладне. Виявилось, не дарма. В чоловіка пухлина. Своєчасне звернення врятувало йому життя. Началось все з того, що першення в горлі було спочатку. Я думав, ну, як звичайно, там, або косточка, або ще що-небудь. І старими дедовськими методами. Сухарик, водичка, то есть оно не помогало. Ну и решил заглянуть в рот, так сказать, в зеркало посмотрел и увидел образование какое-то. И Олені, и Ігорю вдалося блокувати розвиток хвороби. На щастя, вони її не запустили. Медики зазначають, що онкологію провокують різні фактори: паління, зайва вага, цукровий діабет, запущені хронічні захворювання та погана екологія. За словами лікарів, найважче в лікуванні раку, коли пацієнти звертаються по допомогу запізно. Не треба боятися раку. Цього слова не треба боятися. Якщо хворі звертаються в початкових стадіях, ми їх виліковуємо. Ми їх просто виліковуємо, прооперували, провели хіміотерапію, променевотерапію, і це все дає хороші результати. Якщо ж хворий не зважує на ці всі симптоми, які в нього є, то він затягує до третьої, четвертої стадії, а то вже результати гірші. Лікування онкології – питання не з дешевих, але у Дніпрі для хворих є безкоштовна альтернатива. Зокрема, у четвертій лікарні майже 60 безкоштовних міжнародних програм з лікування раку. Наразі з такими програмами лікуються вже 300 людей. Ми залучаємо новітні технології в галузі міжнародних клінічних наукових досліджень для покращення лікування хворих онкологічними захворюваннями. Медики наголошують, якщо вчасно звернутись, то в 96% випадків онкологія виліковна. Олександра Філь, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».